Правилам пожежної безпеки та відповідним діям під час виникнення надзвичайної ситуації навчали учнів Ужгородської ЗОШ номер 12 рятувальники. Спочатку розповіли усно, а згодом продемонстрували основні засоби дій і на практиці. Рятувальником, а також групою рятувальників. Такі рятувальні роботи можуть проводитися з любої висоти за допомогою, як я вже говорив, альпіністського спорядження та рятувальних косинок. Головна мета Дня цивільного захисту – удосконалення учнями знань та практичних навичок щодо дій в умовах екстремальних ситуацій, розповідають рятувальники. Починаючи вже з 8 години ранку, у даному закладі відбувалися різні заходи, приурочені навчанню підростаючого покоління правил безпечної поведінки у різноманітних надзвичайних ситуаціях і у буденному житті. Як себе вести під час пожежі, як себе вести під час вибуху, як себе вести під час розливу хімічної речовини. Школярі також дізналися про правила поведінки під час відпочинку в лісі, що робити у разі виявлення вибухових пристроїв, ознайомилися із правилами поведінки на водоймах. Працівники кінологічного центру у свою чергу продемонстрували, як задіють у надзвичайних ситуаціях службових собак. Поступила інформація про замінування навчального закладу. Нам було проведено пошук людини, яка залишилася в приміщенні. Дитину було знайдено буквально за одну хвилину і було її евакуйовано. До практичних заходів також долучилися і рятувальники гірської пошуково-рятувальної частини, котрі проводили евакуацію дітей з покрівлі навчального закладу. Варто додати, подібні заходи рятувальники відпрацьовують систематично, аби бути напоготові навіть у екстремальних ситуаціях.